Там він був стрільцем, якщо не помиляюсь, спочатку він був стрільцем, потім прийшов підготовку на механіка водія БРДМ. Вночі прийшов, скажімо так, змінився з поста, прийшов з своїм колегою, там постирались щось. Ще вони щось там поробили, лягли спати. Вночі пролунав вибух, ведеться слідство. Але я не знаю, судмедексперт написав йому в свідоцтві про смерть, що він загинув внаслідок необережного користування боєприпасами.